Санаторію «Берізка» – нове життя. До 2010 року приміський заклад відпочинку приймав тисячі дітей не лише з Прилуки та Прилуцького району, а й з усіх прилеглих регіонів і навіть інших областей. Потім довгих 9 років став пусткою. І от нарешті дочекався свого відновлення. Закрито було цей санаторій у 2010 році. Оце з 2010 року він не функціонує. Ну, практично тут сказати, що тут щось таке розвалено, тут немає, звичайно, що меблів немає. Звичайно, що так в занедбаному стані це їдання. А так саме приміщення має не зовсім поганий такий стан. Ну, звичайно, за ці роки ми знаходили спонсорів, ми працювали над проектною документацією, ми вирішували, що ж нам треба зробити, бо практично треба всю каналізаційну систему тут все треба замінювати. Ну, звичайно, що роботи буде немало, але я думаю, що ми справимося з цією роботою. Про це свідчить і те, що наразі вже зроблені перші кроки на відбудову Берізки. Виготовлена проектно-кошторисна документація на першу чергу реконструкції санаторію. Це капітальний ремонт їдальні. Буде виконаний капітальний ремонт даху їдальні, замінені всі вікна, будуть виконані всі малярні роботи всередині їдальні і, звичайно, із обладнанням. Вся ця документація на сьогодні виготовлена. Також в першу чергу буде відновлено ганок та вхідну групу до триповерхової будівлі санаторію Берізка. Розпочнуться найближчими днями. Розпочнеться робота, це по капітальному ремонту їдальні і ось ця вхідна частина. А паралельно будемо завершувати проектну документацію по другій черзі, це капітальний ремонт ось усього цього приміщення. Це будуть замінені вікна, це буде частково виконуватись ремонт даху. Скажу, що тут кімнати у цьому приміщенні в досить гарному стані, але, звичайно, що такий поточний ремонт буде виконаний. Я думаю, в цьому році буде багато зроблено саме для того, щоб дітки нашого міста, району, може інших міст мали таку можливість відпочивати. Ви бачите, це практично сосновий ліс, чисте, гарне повітря. От то хотілося б, щоб дітки тут відпочивали. А от, бо на сьогодні в нас практично відпочивають на пришкільних таборах, це на асфальті, як я кажу, хотілося, щоб дітки повернулися сюди в ліс. Будемо старатися, щоб найближчим часом ми розпочали ці роботи. І ми розпочнемо. Не помилюся, якщо скажу, що санаторій Берізка свого часу був чи не найулюбленішим місцем відпочинку Прилуцької малечі. І от тепер, через майже десятиліття, завдяки амбітним планам влади Прилук, в ньому знову залунає дитячий сміх.